Європейські лідери пліч-о-пліч. Такими їх знають численних самітів, на яких глави держав та урядів ЄС невпинно закликають до єдності і солідарності. З повсякденням європейців, однак, ця картина має все менше спільного. Байдуже де – у Парижі, у Римі чи у Мадриді. Скрізь зростає недовіра до проєкту «Європа». Згідно з проведеним у березні опитуванням американського дослідницького центру Pew, лише 45% громадян позитивно відгукуються про ЄС. Ще рік тому таких було 60%. Економічна криза – найбільша проблема, вона затьмарює все. Зокрема, і віру європейців у проєкт «Європа». Та те, що спільна економічна політика – це добре. Дослідження засвідчило також, що прірва між Німеччиною та іншими країнами ЄС глибшає. Німці в цілому значно позитивніше оцінюють ситуацію в Європі та економіку. Стан кон'юнктури у своїй країні, наприклад, 3/4 німців вважають добрим. В Іспанії теж саме можуть сказати лише 4% опитаних. Причина проста. У Німеччині з економічної точки зору все поки що гаразд. В Іспанії, натомість, ще ніколи не було стільки безробітних, як нині. Передусім, молоді люди не бачать майже ніяких перспектив. Нинішнє молоде покоління, яке фактично виросло з уявленням про те, що їхнє майбутнє в об'єднаній Європі, втрачає в це віру. Європейські лідери пліч-о-пліч. Ця картина дедалі більше тьмяніє. В одному, щоправда, згідно з опитуванням, європейці єдні. Їхнє невдоволення роботою своїх політиків постійно зростає.